Ще один захоплений український моряк відмовився свідчити російським слідчим. Комендор-сигнальник матрос катера «Нікополь» Сергій Цбізов заявив силовикам, що він військовополонений і жодних свідчень не даватиме. Таким чином, Цбізов став уже 9-м моряком, хто заявив про себе як про військовополоненого під протокол, повідомив адвокат Микола Полозов. Нагадаю, вранці 25 листопада Москва заблокувала проходження у Керченську протоку українському буксиру «Яникапу» і двом катерам «Бердянськ» і «Нікополь». Згодом російські військові атакували кораблі і захопили екіпажі у полон, усього 24 моряків. У окупованому Криму їх незаконно заарештували, а потім переправили до Москви у СІЗО.